Церковь вспоминає інтересного святого по імені Іоанна Руського. Бог благословив нам з матушкою побувати на мощах цього святого на острові Євбея у Греції. Но важно, що цей святий із тогдашньої нашої Руси у турецькій війні попав у плен, потім його передали турецькому багачові, продали. І він, вже як раб, пішов і жив у поселенні цього турецького начальника. У той час турки захватили час Греції. Що інтересно, що Ян Руський так його цінили. Не називали його не якимось другим іменем, не Ярославський, не Галицький, а Йоанн Руський. Саме важно, це ім'я із древності йде, від і нашої ім'я жителів Карпат, Руський, Карпато-Руський. Це чудное древнє ім'я восходить к часам Кирила і Мефодія. Іоанн Руський проводить своє життя смиренно, пробували його перевести в мусульманство, часто її збивали, але він не піддався. І тоді той начальник турецький дав собі спокій, хорошо, будь православним християнином, але обслуговуй мені там скот, там будеш і жити в хліві. І все життя Іоанн Руський прожив собі в скромненькому хліві, обслуговує там домашній скот. Прийшов час, коли йому треба було відходити в вічне життя, то він передав священникові православному в тому селі, що хоче причаститися. Но власть була турецька, і священник православний боявся, що мало того, що його не допустять до раба, а ще й можуть не почастувати причастя. Що зробив священник православний? Узяв причастя, як частичку тіла, і вмукнув у кров Христову, і вирізав яблучко, і опустив у середині яблучка частичку, і тим же кусочком прикрив. І сказав: передайте Іоанну це яблучко. Іоанн зрозумів, що це є причастя, причастився і спочив. Так от, коли помер, турецький начальник його, звісно, дав зразу же, но тут все поселення Прокопія піднялося і великою процесією хоронили їм невідомого, не їхнього земляка, а якогось Іоанна Руського, але в образі християнина, православного, постника і смиренного. Через 3 роки знову священнику було откровення, що мощі не тлінні, і мощі були перенесені в храм, а потім перенесені були пізніше частичка мощей і на Афон, Пантелеймоновський монастир. Що ж можемо взяти в образ Іоанна Руського? В першу чергу оберігав на чужині і своє ім'я Руський, і своє ім'я Іоанн, і свою спасительну віру. Оставається православним канонічної церкви у рабстві. Міг піти у будь-який секту, у будь-який розкол. Приймай мусульманство, і ти свободний. Ні. Де б не був чоловік канонічної церкви, крещений канонічний, якщо ніде не вийшов, а остався вірним Богу, де б його смерть не застала, він член Христової церкви. Нині в посланні апостола Павла к римлянам указує, що Господь через Давида колись назвав блаженним того чоловіка, котрому Бог вмінив праведність независимо від діл. Що це за праведність? Сперва апостол Петро вказує, що вмінилася в праведність Аврааму
до обрезания именно его вера. Но вопрос о оправдании і в праведності зазвучав у древності не случайно. То лише був прообраз того, що в Новому Завіті Господь подарує всім людям, віруючим у Нього. Дикеосинис – це старое греческое слово «оправдание». Оправдання во Христі. Воно дарується людям, тому чи дарувалося й нам, тим, хто повірив у Христа Ісуса, в Його Воскресінні, прийняв крещення в Його церкві, приймає участь в таїнствах, особливо таїнстві причастя, і духовно возростає. Вот почему блажен той чоловік, котрому Господь не вмінить гріха. Блаженство відноситься в тогдашньому старому часі Аврааму до обрезання через віру, а в Новому Завіті через віру во Христа Ісуса. То було прообразом, нині то велика і славна реальність. Но так все стало, що в Новому Завіті оправдання во Христі, повторимо слово греческе «дикеосинис», виявилося іншим зрозумілим для християн Латинської церкви. Оправдання во Христі і спасіння во Христі вони порозуміли так. Бог Отець вимагав за гріхопадіння жертву. Дав Сина Свого, але мусила бути жертва. Жертва принесена, і люди гріхами відпущені. Така доктрина Латинської Римо-католицької церкви. Протестанти пішли далі. Раз Бог Отець дав жертву свого Сина, то всі люди спасені независимо від того, де вони є, доста купити Біблію і сказати або самому собі, або десь публічно «Я вірую у Христа Ісуса» і вже стає наслідником царства. Уви, друга крайність. Боже, благослови і нас. Тепер нам не треба до церкви йти та причащатися через яблуко. Сьогодні свободно ми причащаємося, а тому не треба відкладувати. Чим почаще сповідатися, причащатися, чим почаще причащатися, духовно возростає, то й на землі діти Божі, сильні, кріпкі, похожі на Яна Руського, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.